Оскільки у нас дійсно в області є такі сформувалися декілька сумних тенденцій, пов'язаних із тендерами. По-перше, це схематоз, тобто вже такі роками організовані схеми відпрацьовані, які продовжують впроваджуватися дуже успішно. Так, на жаль. По-друге, це дійсно такий недопуск якихось прозорих, чесних підрядників, які готові дійсно виконувати свою роботу за якимось так відкритим принципом і дійсно працювати, будувати і при цьому не красти, але чомусь ось такі підрядники, вони відсіюються чиновниками під час тендерів, це також велика проблема. По-третє, це все-таки така відсутність дійсно покарання для тих підрядників, які відомі своїми довгобудами, відомі фігуруванням у якихось кримінальних провадженнях, у корупційних схемах. Тобто, дійсно, ніякого покарання ось за, скажімо, 5 років, які ми так працюємо, наше інформаційне агентство і пише про корупцію і про ці схеми, ми не побачили, щоб ось якась справа дійсно була відкрита.